Доброго дня, шановні підписники та гості каналу. У сьогоднішньому коротенькому відео хочу показати свої останні покупки у колекції. Набір обігових монет 2023 року. Подивіться. Оскільки НБУ упустив момент порадувати нас річним набором, знайшлись люди, які випустили його. Всі монети в гарному стані, золі. Для колекціонерів обігових монет буде непогане доповнення. І сувенірна банкнота 5 гривень 2024 року. Батьківське щастя. Тираж 500 штук. Теж буде непоганим доповненням до всім відомої монети. На цьому завершуємо. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все буде Україна!